Дослідне господарство «Елітне» Інститут рослинництва імені Юр'єва зустрічає гостей. Аграрії з усієї області приїхали сюди обговорити особливості вирощування пізніх зернових, зернобобових і технічних культур в умовах зміни клімату. Нам хотілося б донести до виробничників ті недоліки, які склалися в 2015 році, і що треба зробити в 2016 році, щоб отримати високоякісну продукцію. Ми сьогодні не розраховували на широкий загал людей, але одібрали самих таких досвідчених, які можуть внести конкретні практичні пропозиції. Віктор Кириченко розповідає, незважаючи на цьогорічну примхливу погоду, поля Інституту рослинництва дали щедрий врожай. Сорт розкішний, який сьогодні широко пішов по ланам України, на окремих полях нам в цьому році дав 8,5-9 тонн з гектара. При якості 2-3 клас. Саме по сухостійкий сорт Альянса зими пшениці також не уступив розкішній. Сорти та гібриди, створені в інституті, відзначаються високою продуктивністю та адаптовані до місцевих кліматичних умов. 2015-й видався особливо сприятливим для вирощування проса. Культури цінною не лише для тваринництва. Пшоно містить багато вітамінів, мікроелементів та білка. Тому пшоняна каша корисна для здоров'я та гарного самопочуття. Урожай, наприклад, вітрила, слобожанського, козацького складає о 5,5 до 8 тонн з гектара. Це фантастичний урожай для проса. Є дані опытов исследователей в Оренбургской области, что проса, находясь, выращиваясь в районах, где расположена металлургическая промышленность, меньше всего накапливает тяжелые металлы за счет своей физиологии. Поэтому в районах, где неблагоприятные условия для выращивания, можно вот выращивать эту культуру проса. Также есть данные, что пшено может выводить остаточные вещества из организма при использовании антибиотиков. І також уменьшає рост ракових опухолей. Учені Інституту рослинництва імені Юр'єва, який є центром наукового забезпечення агропромислового комплексу Харківської області, не тільки створюють нові сорти та гібриди, а й надають методичну допомогу аграріям у їх вирощуванні. Науковці рекомендують ширше впроваджувати на полях Слобожанщини таку культуру, як соя. Вона має великий генетичний потенціал та з кожним роком набуває все більшого поширення у світі. До того ж, сприяє збагаченню ґрунту. Соя, крім того, ще накопичує азот своїх клубінькових, завдяки клубіньковим бактеріям, і оставляє їх у почві для послідуючої культури, які потім використовують цей вільний азот з почви. Такого азоту від 20 до 45 кілограм на гектарі діючої речовини. Цього року державний реєстр рослин поповнився сортом сої Кобза харківської селекції. Сорт з високим потенціалом продуктивності, був отриманий урожай 4,4 тонни з гектара, це в умовах України. В нашому регіоні ми рекомендуємо для вирощування сорта нашої селекції, так як вони створені в почвенно-кліматичних умовах іменно цього регіону, і вважається так, що радіус дії сорту – це 150-200 кілометрів. Відомий Інститут рослинництва імені Юр'єва і своїми гібридами кукурудзи. Провідний науковий співробітник Інституту Леонід Козубенко займається селекцією цієї культури уже більше півстоліття. Зараз у нас насінництво ведеться по 23 гібридам кукурудзи. Вирощуємо батьківських форм, так що вибрав велике від ранньоспілих до середньостиглих. Пріоритети віддаємо створенню ранньоспілих гібридів кукурудзи, щоб надійно визривали на зерно, щоб була менша збиральна вологість зерна. Важливий етап у створенні нових сортів та гібридів – підготовка насіння. Заводи, з якими працює Інститут рослинництва, оснащені сучасним обладнанням, що дозволяє виробляти насіннєвий матеріал найвищої якості. Сьогодні з'явилися вже заводи, достатня кількість обладнання, які дозволяють калібрувати по ширині, по довжині, по товщині і відбирати те насіння, яке потім з сівалками точного висіву висівається більш загущено, тому що гібриди сьогодні стали, називаються, толерантні до загущення. Якщо раніше вважалося 40-45 тисяч на гектарі, це норма. Ні, сьогодні вже 60, 70 до 90 тисяч рослин на гектарі. Інститут рослинництва імені Юр'єва – це серце Слобожанської аграрної науки. І ті результати, яких досягають харківські селекціонери, демонструють. Родючі поля Харківщини мають величезний потенціал. А тісна співпраця науковців та аграріїв допоможе його реалізувати.